У кожного читача там буде своє власне враження, свої власні персонажі, можливо, навіть, але сама ідея усіх однакова, якщо під правильним кутом поєднати усі знаки, символи. У нас є таке філософське протистояння чогось темного, химерного, але конкретного, і чогось, що незрозуміло існує чи ні, і те, що намагається знищити взагалі усе, що зустрічається на його шляху.